8 березня 105А. Саме тут, у п'ятиповерховому будинку, живе Дмитро Іванець. Сьогодні, у день 76-ї річниці перемоги над нацизмом, біля вікон осель ветерана Другої світової війни грав оркестр військової частини 3039 Національної гвардії України. Дмитру Іванцю 97 років. Живе у Миколаєві з 1936-го. Після закінчення школи працював верстатником по дереву та слюсарем. Потім настала війна. 17-річного Дмитра Іванця спрямували до лав 61-ї Нікопольської стрілецької дивізії 28-ї армії. У складі 66-го стрілецького полку брав участь у бойових діях за визволення Миколаєва. Нацистські війська відтіснили за межі міста до берегів Бузького лиману. Дивізія прийшла з Кавказу. До нас дійшли. Потім нашу армію взяли на поповнення і згодом перекинули нас на перший Білоруський фронт. І потім весь цей шлях потроху склався. У червні 1944-го полк брав участь у білоруській наступальній операції. Під Брестом важко поранили командира взводу, і його обов'язки взяв на себе молодший сержант Іванець. Місяць звільняли Білорусь. Я командував взводом, а потім Білорусь звільнили. Дійшов я до Бреста, і там мене поранили, і я пролежав у госпіталі. Після госпіталю Дмитро Іванець брав участь у бойових діях на території Литви та Німеччини, був під Берліном. Про те, що війна закінчилася, молодший сержант дізнався так. Нашу армію кинули на Прагу. У мене війна закінчилася під Прагою. Прага теж повстала. У них були два партизанських загони. І потім зі сходу підійшли, і ми підійшли. І взяли. І звідти потім пішки знову до Білорусі. І я до 47-го року служив. За перемогу над Німеччиною, за взяття Берліна, за взяття Кёнігсберга. Неповний список нагород ветерана. Після демобілізації Дмитро Іванець повернувся до Миколаєва, брав участь у відбудові міста. До пенсії працював на Чорноморському суднобудівному заводі, займався ветеранською діяльністю. Зараз живе разом з єдиною сестрою, допомагає виховувати 4 онуків. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.